Ця історія про вправного крадія і не менш умілого поліцейського. Сталося все в Києві на території ринку в Деснянському районі. Тут кожен робив свою справу. Крадій вишукував собі жертву, а дільничний поліції, що якраз патрулював район, вишукував якраз таких потенційних злодіїв. Врешті дві самотності зустрілися. Мною був виявлений громадянин, який підозріло себе поводив. Мною було прийнято рішення зупинити його. Зупинивши та провівши поверхневу перевірку, була виявлена сумка, в якій знаходились документи іншої особи, а також грошові кошти, походження яких даний громадянин не зміг пояснити. Утім, це легко зробив запис камери спостереження на ринку. На ньому видно, як підозрюваний підходить до мікроавтобуса, забирає звідти сумку і швидко йде. Продавець навіть не помітив крадіжку. Тепер же підприємець дякує правоохоронцям. А затриманий, який, до слова, раніше не мав проблем із законом, пояснює, що його змусило вперше піти на серйозний злочин.